Друзі, всім привіт на моєму каналі Світ Валерки. І сьогодні тема відео, яку я давно не чіпав. Це відео буде про США, а саме, що я зрозумів після 10 місяців проживання в США. Отже, поїхали. Перше, що я хотів би сказати вам, що я багато чого зрозумів про США. Ну, як говорять, знаєте, поки не побачиш на власні очі, то не повіриш, скажімо так. Багато в чому я був правий, багато в чому не правий. Ось, і сьогодні коротенько для тих, хочу вам чітко дати відповіді на запитання, які хвилювали особисто мене перед тим, як я сюди їхав, і я вже маю на них відповіді тут, тому що я вже тут 10 місяців, це немало. Отже, перше, що хотів би сказати, так, дійсно, в Америці це працює так, що ти працюєш, ти маєш. Ти можеш приїхати з 1000 в кишені, зняти собі, навіть 500 доларів мати в кишені, знімеш собі кімнату за 400 і проживеш там перший тиждень і отримаєш зарплату. Роботу знайти відносно неважко, навіть враховуючи те, що дуже багато наплив людей зараз з України. Ось, і робота є в різних штатах по-різному. Я знаходжуся, нагадаю, в штаті Огайо, біля центрального міста Клівленда, півгодини до центру міста їхати. Ось, і з роботою особливих проблем немає, є від найменшої роботи до найбільшої, залежить від вашого досвіду. Що тут ціниться? Тут дуже ціняться автомайстри, медики, звичайно, ціняться, але необхідно підтверджувати диплом медсестри, про лікаря взагалі мовчу. Можна, але потрібно багато часу, багато грошей і тримати терпіння. Якщо ж ви їдете самі, у вас все в руках, сміливо їдьте, навіть не думайте, у вас все вийде як найкраще, як то скажуть. Якщо ви їдете родиною, і якщо у вас немає запасу грошей, вам буде дещо важко, але так само потихеньку, поступово ви вийдете на нормальний рівень. Тобто просто для це потрібно більше часу, потрібно працювати. Дітей в школу, в садочок, в принципі, по програмі Unite for Ukraine можна влаштувати безкоштовно. По школі там індивідуально, і знову ж таки повторюся, я говорю про штат Огайо. В інших штатах, можливо, якось по-іншому. Тут великі можливості для молодих людей, які не звикли сидіти на місці, які не є ліниві. Якщо ти хочеш постійно, ти працюєш. Я працював тут вже на... Це вже зараз в мене третя робота, і, в принципі, вона сама непогана з цих трьох, щось таке середньоарифметичне між першими двома. Перші дві були непогані роботи, абсолютно мені подобались, просто є свої нюанси, плюси і мінуси. Тобто, от, вважаю, що куди ми йдемо, тільки на краще йдемо. Так. Чудова країна для тих, хто хоче однозначно заробити грошей. Якщо їдете самі, ви дуже класно тут заробите гроші і, можливо, залишитесь тут, якщо буде законна підстава для цього. Ось, і тут можна розвиватися, тут дуже багато можливостей для молодих людей. Для сімейних пар так само вирішувати, звичайно, вам, чи лишатися тут, чи ні. Ось, ще до кінця я сам для себе не вирішив, як. Але, звичайно, я взагалі розраховую, що я повернусь в Україну обов'язково. І якнайшвидше, як тільки це все біда, це все, що з нашою країною сталося, як тільки вона закінчиться, я думаю, що я повернусь на протязі півроку після того, як це все закінчиться. Ну, така моя думка, але як воно буде далі, ніхто не знає. Наразі живемо нормально, тобто немає якихось таких проблем. З медициною є питання, тому що ніяк не можу. Діти з дружиною приїхали по візі, вони не мають паролю по програмі United for Ukraine, отже і не мають страховки. Оце єдина проблема, але поки що якось справляємося. Отже, які плюси того, що я приїхав в Америку і прожив тут 10 місяців? Плюси, що я спробував для себе однозначно щось нове. Я побачив, як тут люди живуть, як вони працюють, як вони заробляють гроші. Спробував щось нове. Це однозначно плюс, розвиток і пізнання. Мінуси – це те, що тут дійсно є такі, як називається, пластмасова усмішка, чи як. Тобто в багатьох, як і українців, які вже тут давно живуть, як і американців, все несправжнє, незрозуміле і не до кінця всі щирі. Оце великий мінус особисто для мене.
Ось. І з мінусів тут так само, коли це все почалося, почали рости ціни на продукти, все скаче на бензин. Ось, це так само хотілося б, щоб було так, як було там, наприклад, коли я приїхав. Зараз все змінилося, стало дещо важче, але в принципі Америка продовжує своє існування, як то кажуть, дуже крута держава, тут дуже класно в плані того, знову про плюси, тут дуже круто розвинута соціальна сфера, автотранспортна сфера, поліція, це дуже круто, тут безпечно. Так, тут дозволено носіння зброї, так, тут стріляють в школах, але в загальному без цього, я думаю, що неможливо. Тобто, але в загальному все круто, все могло би бути гірше, якби не це. Дуже крута транспортна система, дорожній рух. За 10 місяців мене один раз обігнали по місту, я їхав, це називається Local. Один раз чувак на Mazda MX-5, я був на спортивній Honda, він на MX-5, просто з дівчиною хотів показатися, він на кабріолеті, просто мене об'їхав. Це один-єдиний випадок, друзі, за 10 місяців. Не то, щоб мене об'їхали, що я бачив, що хтось когось взагалі об'їжджає по місту. Тут дуже всі дотримуються правил. От це дуже круто, дуже мало аварій таких смертельних, особливо. Багато аварій, тому що тут дуже багато машин, але смертельних, я надіюся, і наскільки я бачу, їх просто тут немає. По трасі, по хайвею так само, всі дуже акуратно їздять. Видно, що приїхав менталітет з Європи, з СНГ, що вони дещо трошки різкіше їздять, але з часом це пройде, я думаю, і наші люди так само адаптуються тут і будуть їздити нормально, так як це потрібно. Це великий плюс для мене. Безпека дорожнього руху дуже важлива. Далі школа. Школа дуже крута. Особисто ми попали в нову збудовану школу, дуже гарне відношення, підхід до дітей. Розумієте, ну що говорити, якщо директор з вашою дитиною раз в день 40 хвилин особисто займається, грається, він говорить про супергероїв, якихось хочуть їх заохотити. Дуже школа, наука, браво, просто аплодую. Ну, в загальному ось так. Мінусів і плюсів приблизно рівносторонньо. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть коменти, з радістю відповім. Став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал. Всім пока!